чергова атака. Ви бачите, будівля, багатоповерхівка, в якій мешкають люди. Одна людина постраждала, знаходиться в нашій лікарні. Такий стан нелегкий, середній тяжесті, але зараз з'ясовують обставини наші лікарі. Що стосується того, що я побачив, знаєте, я сам такий, як у нас кажуть, собачник. І дуже побачив двох таких. Два собаки, породісті, гарні такі. Вони, на жаль, загинули, а собаки у нас як члени сім'ї. Бачимо, що два поверхи пошкоджено перекриття, пошкоджені мембрани, там, так як кажуть будівельники. Це будемо з'ясовувати, наскільки це треба буде ремонтувати, наскільки це важко буде зробити. Але бачимо, що це не буде такий косметичний ремонт, це буде капітальний ремонт. І будемо з'ясовувати, фахівці будуть з'ясовувати, наскільки постраждали несучі конструкції. І далі будемо робити висновки. Отак тварі, як іначе я не називаю, воюють сьогодні. Хто розуміє, що це? Що це за війна? Що вони переслідують, коли вони атакують наші мирні города, мирні міста на Україні? Що ми поруч підтримуємо один одного. Тільки так ми можемо перемогти, тільки так ми можемо залишатися незламними, стійкими, йти до перемоги.